Наша вхідна потужність. Вхідна потужність. 6 лампочок по 500 Вт. Всем привет, друзья! С вами Рафаэль Анриал. Сегодня, друзья, мы посмотрим на новый интересный БТГ-генератор. Я думаю, что вы, возможно, его уже видели на канале Андрея или еще у других блогеров, но я тоже решил вам его выложить, потому что БТГ-технологии должны знать все. В общем, у меня на канале, ребята, вы всегда сможете найти полезную какую-то интересную информацию и разные виды БТГ-генераторов. Я не берусь проверять, работает этот БТГ или нет, именно который вы увидите сегодня, но он построен на очень интересном принципе. Как бы принцип такого маховика и в то же время планетарное какое-то движение. В общем, приятного просмотра, все ссылки, как всегда, на оригинал в описании. Подписывайтесь, ставьте лайки и поехали смотреть. Вхідна потужність 1250 Вт. Вхідна потужність 6 лампочок по 500 Вт. На 503 киловатта. В общем, друзья, что мы здесь видим? Один с чем-то киловатт нагрузка и выход гораздо больше. То есть, вот он принцип БТГ. Правда, тут не показан самозапит, что, думаю, в принципе, в будущем, наверное, возможно, если это все работает. В общем, мы будем наблюдать за этим БТГ-генератором, смотреть. Если какая-то новая инфа появляется, друзья, сразу пишите мне на Facebook и подписывайтесь туда тоже. Буду выкладывать всякую интересную инфу прямо в Facebook. Приблизно до 2,5, десь приблизно 270%. Процент корисної дії. Вітаю! Сьогодні 14 січня 2019 року ми знаходимося, місто Червоноград, Львівська область, Республіка Україна. І так, ще раз нагадаю, отримали черговий патент із сфери безпаливних електрогенераторів. Від сьогодні ми починаємо позбуватися комунального рабства, і люди повинні платити за цілком економічно обґрунтовані тарифи. Назва патенту. Механізм для створення додаткового обертового моменту на валу при незмінній швидкості його обертання на основі закону руху небесних тіл у Всесвіті. Ну, і ще раз повторю, що нам вдалося розгадати таємницю гравітації, як її побороти, створити антигравітацію, і також на основі якого закону рухаються усі небесні тіла у Всесвіті навколо своїх центрів мас. І в який період часу їхнього руху створюється саме оця додаткова енергія, яка, за допомогою якої наш Всесвіт є вічний і сталий у своєму функціонуванні. Зараз більше підійдемо до нашого механізму. Для того, щоб було простіше нам показувати, зараз відключимо наш генератор. Так, один ремінь. Доберемося. Thank you.
Ось, чому я хотів відключити електрогенератор, щоб вам показати, як доволі легко воно, сам механізм, він діє. Тобто, потім ми його підключимо, я вам покажу, що нема ніякої інерційності системи, система не є інерційна. Ось як виглядає той механізм в роботі. І так, що тут саме перше треба головне сказати? Що наша офіційна фізика розглядає дану оцю систему, цей механізм, як єдину закриту, замкнену систему. Хоча це не є так. Чому? Давайте коротко про конструкцію. В нас є центральна шестерня, яка є нерухома. А навколо цієї шестерні вже рухаються шестерні. Навколо цієї нерухомої рухаються ще дві шестерні. З цього і з цього боку. А ці рухомі шестерні вже крутять наші оці масивні інерційні тіла. Наша енергія – це і є наше масивне інерційне тіло. Енергія – це є маса. Чим більша маса в нас, ну не тільки маса, потім я скажу, тим більша і є енергія. Бачите, в нас механізм збалансований, оскільки він має з цього боку і на протилежному. Однаково маса у цього тіло десь приблизно 25-30 кілограм, тобто, бачите, 100 кілограм нас от вільно, як легко обертається. Так ось, давайте почнемо ось з цього, візьмемо його і на прикладі оцього позначеного масивного інерційного тіла. В даному випадку воно зараз, оце масивне тіло, обертається, ну всі тіла обертаються навколо оцього центру. І воно знаходиться в найближчому місці до найближчої відстані до цього центру. При русі, що відбувається? Це масивне інерційне тіло по спіралеподібній траєкторії, воно віддаляється від нашого центру. Віддаляється і тим самим набуває свою потенціальну енергію, збільшує потенціальну енергію. Зараз воно, от. І зараз, от в цьому випадку, воно між цією віссю і тим масивним інерційним тілом є максимальна відстань. Тобто за цей півперіод руху тіло що зробило? Воно по спіралеподібній траєкторії. Фактично, оце рахується, тут можна сказати, що під дією відцентрової сили, воно, оце і є наша дармова енергія. Дане наше тіло, можна сказати, що ми від'єднали від нашої системи, і вона перейшла із замкненої системи, перейшла у відкриту систему. І фактично наша оця ламель тільки супроводжує це масивне інерційне тіло. І воно за інерцією, за допомогою відцентрової сили відлітає, збільшує свій радіус обертання навколо оцього центру. І це і є наша дармова енергія, яку ми в наступний півперіод ми її вже використовуємо і перетворюємо її з потенціальної в кінетичну. Якщо далі продовжується, наше масивне оце тіло починає по спіралеподібній траєкторії наближатися до нашого центру. І в цей час, коли воно от із максимальної відстані до цього центру починає наближатись, тут наша система переходить уже з відкритої у закриту систему. Якщо взяти на прикладі небесних тіл, то це в даний період діють гравітаційні сили. Тут в нас
воно наближається по спіралеподібній траєкторії і вже перетворює набуту потенціальну енергію у кінетичну енергію, яка створює вже додатковий обертовий момент на наших механізмах, чи на двигуні, чи на генераторі, чи на будь-чому іншому, створює додатковий обертовий момент. Що саме тут головне? В нас от у нас позначено оце стрілка. Саме головне, щоб наше оце масивне інерційне тіло, коли воно обертається, заходило за оцю вісь. Бачите, воно заходить, центр мас заходить за цю вісь. В нас оцей шків, основна частина, рухається в цьому напрямку. І масивне інерційне тіло також в цьому напрямку. І бачите, цей напрямок і цей, він є однонапрямлений. Якщо би наша оця ламель була трошки коротша, і оце тіло було би отут, тобто воно би не доходило до цієї вісі. І тоді що в нас відбувається? Ця основна система рухається в цьому напрямку, а це масивне тіло в нас би рухалось в цьому напрямку. І воно протилежить один одному. І в тому випадку в нас би не було прибавки. Тобто обов'язково воно має заходити за. І чим далі воно заходить, чим краще, тим ще краще. Тобто це можна порівняти даний механізм, скажімо, як молода пара танцює вальс. Як вони танцюють? Вони танцюють навколо єдиного спільного центру. Якщо партнерша наближається до цього центру, партнер віддаляється. Потім наоборот, партнер приближається, партнерша віддаляється. Тут, ви бачите, в нас аналогічно. Або ще можна порівняти, і, до речі, ця молода пара, коли танцює вальс, вони також використовують, створюють оцю додаткову енергію. Також можна порівняти, що це в нас є як редуктор з передаточним числом 1 до 1. Тобто ми не програємо у швидкості, але виграємо у силі. Або ще можна сказати правило. Правило є в нас речага, правило плеча. Що воно нам каже? Ми прикладаємо силу, виграємо в силі, але програємо швидкості. А тут у нас що відбувається? Оце наш речаг. Це наша сила, оце прикладання. В даному випадку це відцентрова сила в нас діє. Ми прикладаємо силу, це наше плече, речаг. Але ми в швидкості тут не програємо, тому що ми прикладаємо, наша точка опори не оця центр вісь, а в нас точка опори прикладається на окружність отута. І тому ми не програємо швидкості, але ми виграємо в силі. І також в нас ще потрібно сказати відцентрова сила. Під дією відцентрової сили наше масивне інерційне тіло по спіралеподібній траєкторії віддаляється. Тобто ми її супроводжуємо, і воно само летить. І в нас є формула з офіційна, що наша відцентрова сила F вона рівна маса, залежить від маси, залежить від радіусу, навколо якого обертається це масивне тіло, а також залежить від швидкості обертання, омега. Так що в нас відбувається?
навіть оця формула вже говорить, що створюється в нас додаткова енергія. Якщо ми, наприклад, оце омега, в нас є якесь там 1, F1. Ми збільшили швидкість обертання омега-2, скажімо, в 2 рази. Омега-2 дорівнює 2 омега-1. Що в нас, яка в нас буде сила збільшиться в скільки раз? F2 буде не в 2 рази, а тому що тут квадрат. В 4. F2 вже буде 4, F1. Давайте збільшимо омега-3 в 10 раз. 10 омега-1. Ми збільшили швидкість в 10 раз. А скільки в нас збільшилась швидкість, сила відцентрова F3? В нас збільшилась у 100 раз. 100 F1. От, власне, і також створення додаткового обертового моменту буде залежати від яких факторів? Від швидкості обертання. Чим більша швидкість обертання, тим більша наша відцентрова сила. І тим більше наше масивне інерційне тіло набуває швидше і більшої потенціальної енергії, яку ми потім перетворюємо вже в кінетичну корисну енергію. Також буде залежати від оцього плеча L, від довжини оцієї ламелі. Звичайно, чим більше плече, тим більше, той самий ж правило речага, тим більше в нас виходить сила при тому самому нашому масивному інерційному тілі. Якщо ми збільшимо ще його масу, звичайно, ще збільшується в нас наше створення додаткового обертового моменту. Тобто від цієї довжини, від маси, від швидкості. А що нам, якщо нам збільшити, щоб нам збільшити оцю довжину цього плеча ламелі, нам потрібно збільшити оцю міжосьову відстань. Тобто нас потрібно збільшувати в розмірах даний механізм. Потужність даного механізму не має обмежень. Можна і на 100 кВт зробити, і на 500 кВт зробити, і на мегаватт, і ще більше. Все залежить від розмірів. Чим більший розмір даної установки, тим більше ми будемо отримувати додаткову енергію, додатковий момент на нашому механізмі. І мені один професор говорив, що за допомогою такого ви будете збільшувати інерційність даної системи, а це зменшує коефіцієнт корисної дії в цілому. То ми зараз під'єднаємо самий оцей механізм, і ми побачимо, що дана система не має інерційності, як такої. І так, зараз ми підключили сам механізм до нашого електродвигуна. І ми покажемо, яка інерційність даної системи. Так, запускаємо. От воно розігналось. Ми бачимо, що оці оберти, вони набагато менші, ніж наш генератор має 1500 оборотів. Ось його характеристики зараз глянемо. Ну. Фірма МЕК Альте, 28 кВт, 1500 оборотів. Оце його управління, регулятор, стабілізатор напруги. І так ми запустили, зараз виключаємо.
Выключаем. Тобто для нормального механізму він доволі швидко зупинився, і ми бачимо, що немає як такої інерційності, тому що зараз дуже багато в Ютубі є відео про маховики, які буцімто якоюсь магічною силою додатковою володіють, хоча це зовсім не відповідає дійсності. Маховик не створює додаткової енергії, додаткового вартового моменту. Він тільки як накопичує, а потім віддає. Тому що всі точки у маховику крутяться тільки з одинаковим радіусом. А нам потрібно, щоб у нас радіус постійно мінявся. То збільшувався, то зменшувався. То збільшувався, то зменшувався. Давайте ще раз до наших графічних матеріалів, ну то в патенті ви тут все почитаєте. Ще раз пройдемося дуже швидко. От наше масивне інерційне тіло крутиться навколо оцього центру. Наша одна шестерня, наша друга. Ну в патенті тільки одна шестерня. В нас тут з протилежного боку ще одна шестерня. І от наше масивне інерційне тіло наближається по спіралеподібній траєкторії. І от бачите, воно заходить за нашу вісь обертання центральну. По спіралеподібній траєкторії наближається, перетворює раніше набуту потенціальну енергію вже в корисну кінетичну. І тут діє один закон збереження енергії. В наступний півперіод під дією відцентрової сили воно відлітає по спіралеподібній траєкторії відносно цього центру, збільшується радіус, збільшується потенціальна енергія, і тут діє уже другий закон збереження енергії. Тобто в загальному випадку в нас не порушується закон збереження енергії, але ми маємо тут прибавку. Наш генератор, можна ще сказати, ну, досить хороший генератор, тільки він високооборотистий. Нам потрібно ставити, якщо ми почнемо серійне виробництво, ми будемо ставити більш тихохідні генератори, це максимум 750 оборотів. Тут в нас 1500, ну, він зручний для таких експериментів, тому що тут можна поставити, під'єднати обмотки під різну напругу, скажімо, 400 вольт, 200, 230, 115, 346, 230, 230. І так ми повинні все-таки перейти на новий цивілізаційний розвиток, екологічне очищення нашої планети. І чим швидше ми перейдемо, чим краще буде для нас. Існує така думка, ми повинні відмовитись від вуглеводнів. В першу чергу це вугілля, потім бензин і вже потім газ. Існує така думка, що дані нові технології, вони їм це не вигідно нафтовим виробникам, хоча це не відповідає дійсності, тому що частка у переробці нафти, бензин всього-навсього там 25%. Все основне це інша промисловість, хімія, резина, пластмаси, дуже багато всього, а без цього в найближчі там 50 років нам без цього не обійтися. Так що, перш за все, нам потрібно припинити видобувати і спалювати корисні копалини, це в першу чергу вугілля. Це зробила
вже в 2015 році закрила усі шахти Великобританія. В минулому році, як ми знаємо, в 2018-му закрила останню шахту Німеччина. Вони всі перейшли на альтернативні джерела енергії, але не таку, що ми пропонуємо. Ну, ви скажете, а що робити з нашими шахтарями? Відповідь дуже проста. Це, як зробили ті ж самі Великобританія і Німеччина, це роздати кожному шахтарею по 100 тисяч умовних одиниць і до побачення. І я думаю, що всі з тим погодяться. Тобто, отакі установки ми плануємо виготовляти, це для приватних будинків. Приблизно такого плану. Тобто це повністю хватить там 10 кВт на обігрів зимою, тепла вода, можна ще 5 кВт на теплицю зимову. Тобто це достатньо. Для багатоквартирних житлових будинків там трошки інакше. Є два варіанти. Перший варіант: в кожному кварталі багатоквартирного будинку, як ми знаємо, є електрощитова підстанція. Тобто все, що там є всередині, викидається на металолом і ставиться всередині дві отаких мегаватні установки. Одна основна, друга як резервна і ремонтна на випадок, якщо потрібно щось ремонтувати. Тому що тут не можна сказати, що це абсолютно безкоштовна енергія. Потрібно обов'язково експлуатація, все-таки механізми є і потрібно обслуговувати це. Ну тут однозначно буде як мінімум в 2-3 рази дешевше електроенергія, чим ми зараз платимо. А інший варіант в багатоквартирних будинках – це можна ставити невеличку установку, скажімо, така як з розмірами пральна машина, але вона буде виробляти не багато електроенергії, а, скажімо, там ватт 200, 300, там 400, але вона буде тихохідна, на неодимових магнітах генератор, вона буде безшумна. І вона буде працювати постійно. І вона буде заряджати акумулятори, які вже ми, коли нам потрібно вже велику потужність, ми вже через перетворювачі будемо користуватися. Ми там ввечері включили, що нам потрібно, там мікрохвильову піч, пральну машину на деякий час. А вночі ця установка буде далі знову заряджати оці акумулятори. Ну, отакий ще варіант тут може підійти. Що? І так, зараз ми доробляємо схему управління, щоб запустити нашу установку на самозаживлення. Тобто, ми з нашого генератора частину електроенергії пускаємо на наш двигун, для того, щоб він потрібно постійні обороти підтримував нашого механізму. А частину ми вже електроенергію будемо пускати для внутрішніх наших потреб для користування. Так що зустрінемося наступним разом. До зустрічі! В общем, друзья, на этом все. Надеюсь, что вам понравилось. Все ссылки в описании. Увидимся в новых видео. У меня для вас еще есть парочка, минимум, наверное, 2-3 БТГ-генератора, которые именно больше шансов, что все же они работают. Ладно, на этом все. Пока-пока.